Під час засідання сесії депутати ухвалили ряд рішень, що стосуються земельних питань, соціальних, а також внесли зміни до бюджету. Окрім цього, обранці ліквідували ММКП «Муніципальна міліція» та затвердили створення управління муніципальної інспекції Мукачівської міської ради. На ваш розгляд виноситься проект рішення про створення управління муніципальної інспекції Мукачівської міської ради та затвердження положення про управління муніципальної інспекції. Стосовно цього питання, один із міських обранців мав намір внести пропозицію долучити депутатів до атестаційної комісії. Працівники, яких вже буде набирати голова муніципальної інспекції, вони мають бути атестовані, мають відповідати критеріям, мають знати багато чого, закони, правила місцевого самоврядування і так далі. У результаті своїм рішенням депутати затвердили створення нового управління муніципальної інспекції Мукачівської міської ради, а відповідно і внесли зміни у штатний розпис Мукачівського виконавчого комітету. Ми розуміємо, що комунальне підприємство створювалося для отримання прибутків. Сьогодні весь тягар фінансування ляже на бюджет. Дивує мене, як фінансиста, чому це питання розглядалося в процесі бюджетного року. Зрозумів би, якщо б по підсумкам півроку бюджет був перевиконаний на 5%, ті 5% моглися перерозподілити і внестися зміни в штатний розпис. Да, зміни в штатний розпис внеслися, але зміни в бюджет щодо фінансування цього муніципальної інспекції, яка буде створена і створилося сьогоднішнім рішенням, не знаю, з яких джерел буде фінансуватися ця структура. Також у ході засідання своїм рішенням обранці реорганізували комунальне підприємство «Громадський транспорт Мукачева», передавши усі матеріальні активи іншому комунальному підприємству. За один рік ця структура була практично ліквідована, тобто реорганізована, і всі свої матеріальні активи, всі свої функції передано на інше комунальне підприємство «Мукачев Пастранс». Дивує мене це рішення. Чому? Тому що створена структура була в кінці 2016 року. Рівно через два місяці була затверджена програма, де виділено 90 мільйонів гривень для забезпечення діяльності цього комунального підприємства. Після чого виграний тендер для перевезення пасажирів міста Мукачево. Було створено нове комунальне підприємство, передано в оренду транспорт, який був придбаний. І на сьогоднішній день це підприємство «Громадський транспорт» практично ліквідовується. Окрім цих питань, на сесії також схвалили проекту бюджету громадських ініціатив 2019. Будівлю на вулиці Стуса рішенням депутатів передали на баланс управління освіти, молоді та спорту, а також заслухали звіт керівника управління патрульної поліції Закарпаття.